Дніпропетровщині триває перевірка пасажирських перевізників, ініційована губернатором Валентином Резніченком. Мета цих заходів – переконатися, що переможці тендерів добросовісно виконують свої зобов'язання. В разі, якщо будуть виявлені порушення, спеціальна комісія видає приписи, а потім повторно перевіряє цього перевізника. Саме така ситуація склалася з підприємством «Північтранс». Півтори місяці тому під час огляду були виявлені тріщини на лобовому склі та відсутність інформаційних листівок у салонах. Сьогодні ми оглядаємо загальний зовнішній стан, наявність аварійних виходів, їхню справність, наявність аптечок, наявність вогнегасників, наявність внутрішньої візуальної інформації. Спостерігаємо доволі хорошу динаміку в транспортних засобів, розміщена інформація по перевізнику, добавлені контактні номери телефонів, які працюють в штатному режимі перепровіряли, на яким можуть пасажири безпосередньо поскаржитися. Звертаємо увагу громадян, що облдержадміністрація, як замовник послуг пасажирських перевезень, наполягає на особливому ставленні перевізників до учасників бойових дій. Учасників бойових дій перевозять без обмежень будь-якій кількості – 5-5, 10-10. Всі, будь ласка, у випадку, якщо будуть скарги, що будь-яка автівка приміського та міжміського сполучення, які є віддані облдержадміністрації, не беруть учасників бойових дій, посилаючи, що обмежена кількість пільгових місць, відразу телефонуйте на гарячу лінію облдержадміністрації. Ми будемо доволі рішучі засоби застосовувати до подібних перевізників. 12 листопада в центрі уваги комісії опинилося автопідприємство 11205, яке обслуговує приміські маршрути 244, 245, 259, 260. Перевірка розпочалась о 9 ранку. На перший погляд здалося, що на візит комісії тут чекали. Чисті маршрутки вишикували у чергу, а доброзичливі водії без зайвих питань показують документи. Та вже за кілька хвилин члени комісії помічають – маршрутки відправляються не за розкладом. Переконатися в цьому допомагають і обурені пасажири. Кажуть, що автобус не від'їжджає, доки не заповниться. Члени комісії вже найближчими днями підготують приписи щодо усунення виявлених порушень. Натомість представник автопідприємства стверджує, що вони роблять все, аби їх пасажир був задоволений. Наше підприємство щоденно контролює роботу транспорту виїздом, внезапним виїздом на лінію. Ми контролюємо регулярність рухання транспорту, виїжджає на проміжуточний пункт маршрута, також на конечний пункт маршрута. Смотримо, щоб у нас не було недобросовісної конкуренції. Також смотримо, щоб машини завжди були чисті, вимиті. Водителі щоденно у нас проходять медосвідчення перед виїздом на лінію і після заїзду в підприємство. На сьогодні комісія вже перевірила частину маршрутів 8 перевізників області, а загалом їх 32, тож робота триває. Елеонора Сіндєєва, «Об'єктив», 27 канал. Він приїхав, аби порадити, що треба робити, і розповісти про успіхи на Одещині. З івано-франківцями поспілкувався екс-президент Грузії, а нині губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі. Спочатку запевнив, що ні за кого агітувати не буде. Далі взявся розповідати про основні біди України. Серед таких назвав тіньову економіку, олігархів і так званих «смотрящих» на держпідприємствах. Саакашвілі не розуміє, чому окремі люди збагачуються, а інші живуть у злиднях. За словами одеського губернатора, у регіоні, який він очолює, лад наводити з цим всім таки вдається. Як приклад, наводить тамтешню митницю. Запевняє, там немає ні контрабанди, ні корупції. Тому митники ходять сумні. А багато хто взагалі перевівся на роботу в інші регіони. Звісно, мені подобається те, що ми перевірили. Але зараз, знаєте, відкуди йде найбільший відток в інші регіони України госслужащих? Із Одеси. Наші таможники масово переводяться на Львовську таможню, на Київську таможню, на Дніпропетровську таможню. Наші міліціонери масово переводяться в інші міліцейські органи України, наші СБУшники переводяться і так далі. Також Саакашвілі спростував чутки про призначення його на посаду прем'єр-міністра України. Мовляв, бути головою уряду наміру немає. Раніше йому вже пропонували крісло першого віце-прем'єра, на що він теж дав відмову. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Реформи в Україні дійдуть і до науки. Так, принаймні, обіцяють народні депутати. У Верховну Раду подали 4 законопроекти, що стосуються змін у науковому просторі країни. Нардепи запевняють, конкуренції серед них не було. З усіх запропонованих варіантів обрали найкраще. Вперше, напевно, в історії Верховної Ради йшла мова не про боротьбу законопроєктів, а йшла мова про те, щоб між тими 4 законами знайти найбільш важливі речі, які би їх об'єднували. Тому була створена робоча група, задачею якої було не визначити, який закон найкращий, а взяти найкраще положення з кожного 4 законів. Спільний законопроект номер 2244А пропонує децентралізацію управління науковою сферою, демонополізацію джерел її фінансування та європейські підходи. Фінансування здійснюватиметься на конкурсних засадах у відповідності до визначення пріоритетів розвитку науки. Останні визначатиме Національна наукова рада. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Многие интернет-магазины, а также торговые центры с удовольствием примерили к себе Всемирный день шопинга, оценив, что даже небывалые скидки не могут перебить покупательский ажиотаж. Впрочем, далеко не все покупатели падки на подобные ухищрения маркетологов. Очень редко, но много. Не знаю, как-то вот я накупила, и мне достаточно этого примерно на пару месяцев. Когда они мне нужны, я не ставлю каких-то интервалов. По мере необходимости. Стараемся каждый месяц какую-то обновку себе приобрести. Это как бы помогает больше как развлечение, даже пойти по магазину, развеяться, отвлечься от всего. Встретили мы и совершенно неожиданное отношение к обновлению гардероба. Я не часто покупаю вещи, очень не часто. Стараюсь делать сам, ну либо жена шьет. Какие-то в костюмерные беру в театре. Поносил, обратно повесил. Таким образом, не нужно увеличивать свой гардероб, тратить деньги на вещи. Поносил один разочек, она сегодня для тебя новая, завтра повесил, одел другую. Отношение к шопингу во всем мире неоднозначное. Кто-то видит в серфинге по бутикам исцеление, кто-то считает это опасным симптомом. Ну, если это много и постоянно, то болезнь, как любая зависимость от чего-то. Как игровая зависимость или чего-то другого. Если это по необходимости, то это нормально. Нельзя сказать однозначно. Опять же, если деньги есть, то человек, например, депрессия, он пошел, потратил денег, тут шопинг благоприятно влияет на его здоровье. А если денежек нет, вместо гречки купить себе 3-е фирменные носки, какая тут польза, можно умереть с голоду. Мне кажется, это болезнь, когда это становится хобби, времяпрепровождением, таким объемным. Я как женщина могу сказать, что иногда шопинг лечит душу. Иногда все-таки приятно походить по магазинам, купить себе, не знаю, новые тени для век, и все будет классно. При этом наши респонденты все же предпочитают шопинг по старинке, в магазинах, с примерками, с возможностью при случае поторговаться. А интернет-покупки выбирают в случае необходимости – пополнить запасы корма для животных, обновить гаджеты или приобрести иные, так сказать, безликие товары. Шопоголик, говорят психологи, это тот, для кого трата денег является самоцелью, а шопинг – это получение удовольствия от покупки, возможность внедрить себя в социальный мир и показать себя людям с лучшей стороны. Потребность тратить деньги и совершать покупки – это желание адаптироваться в окружающей среде. Если бы мы жили на необитаемом острове, то, наверное, мы бы деньги не тратили. Даже если бы там были магазины. Потому что зачем? Не для кого. И шопинг как таковой действительно помогает снять эмоциональное напряжение. В особенности женщинам. Женщина склонна в период, когда у нее есть нервное напряжение, пойти и потратить деньги, она тем самым успокаивается. Она успокаивается от самого процесса хождения по магазинам, примеривания одежды, видя себя в разном образе. Чтобы покупка доставляла радость и удовольствие, а не приводила к необдуманной растрате денежных средств, психолог порекомендовала воспитывать культуру приобретения вещей. Может быть, сначала надо сходить вообще к имиджмейкеру на курсы и узнать, что тебе подходит, если мы говорим о вещах. Потом стараться делать покупки рационально, используя знания. Что такое капсульный гардероб? Какие вещи с какими комбинируются? Контролируя волю при помощи знаний о том, что нужно, а что бессмысленно покупать, можно минимизировать массу ненужных приобретений и впустую выброшенных средств, заверяют специалисты. Минулі
Доволі місцеві вибори не обійшлись без порушень, зазначають рівненські правоохоронці. Попри низьку явку людей на дільниці, зафіксовано близько 5% зіпсованих виборчих бюлетнів, а також відкрито 9 кримінальних проваджень. Порушення виборчого права, порушення здійснення виборчого права кандидата в депутати і ще де було кримінальне провадження, це по статті 296, це хуліганство, де одному із кандидатів обличчя винули кислоту. Три такі було повідомлення, в нас зареєстровано в ЄРДР. На сьогодні за кримінальними провадженнями здійснюється перевірка. У ході слідства встановлюються особи, які причетні до цих правопорушень. Окрім того, до адміністративної відповідальності притягнуто 3 молодиків, які у стані алкогольного сп'яніння намагалися порвати свої виборчі бюлетні. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, правоохоронці планують здійснити ряд заходів для забезпечення порядку у другому турі виборів на посаду мера Рівного. Буде задіяно 240 працівників поліції для охорони виборчих дільниць. Також були здійснені групи швидкого реагування, які будуть надавати допомогу для слідчо-оперативної групи для реагування на всі повідомлення громадян про порушення виборчого процесу. Буде функціонувати гаряча лінія, на яку можна буде зателефонувати, проінформувати про порушення виборчого законодавства. Член Рівненської міської виборчої комісії Андрій Катеринчик переконує, склад виборчої комісії сприятиме чесному і, головне, швидкому порядку проведення голосувань. Є деякі включення від територіальної виборчої комісії, оскільки до мінімального складу не вистачало людей, не надали кандидати своїх представників, але в будь-якому разі половина комісії від одного кандидата, половина від іншої. Тому я думаю, що можливо і спрацює такий механізм, коли вони будуть один за одним, як кажуть, дивитися. І, в принципі, це так само у нас буде порушень менше. Правоохоронці та спостерігачі громадської мережі «Опора» закликають рівнян не бути байдужими та прийти на вибори. У разі виявлення правопорушень завчасно повідомити у відповідні органи. Буде декілька мобільних груп, які будуть пересуватися по місту, за якими будуть закріплені окремі частини міста. Відповідно, всю інформацію про порушення можна нам повідомляти. Ми будемо максимально намагатися їх зафіксувати і оперативно про них повідомити. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного. З 5 листопада кожен через інтернет може дізнатися, у якому стані знаходиться оформлення або виготовлення закордонного паспорта. Для того, щоб здійснити перевірку, достатньо зайти на офіційний сайт Державної міграційної служби України, перейти за зазначеним там посиланням. В відкритому вікні потрібно ввести інформацію про номер та серію паспорта громадянина України, на підставі якого і відбувається оформлення закордонного паспорта. А якщо цікавить стан оформлення дитячого закордонного паспорта, тоді потрібно вводити інформацію про номер та серію паспорта того з батьків, хто заповняв заяву в міграційній службі. Далі сервіс видає один з 4 статусів документа відповідно до етапів оформлення. Перший – це документи прийняли територіальні підрозділи міграційної служби, дані перевіряються. Другий етап – отримано дозвіл на виготовлення закордонного паспорта, дані направлено на персоналізацію в поліграф-комбінат «Україна». Третій етап – паспорт виготовлено і відвантажено до місця видачі. І четвертий, власне, останній етап – паспорт доставлено до місця видачі. Сервіс дозволить зняти частину навантаження на гарячі лінії територіальних органів міграційної служби, а також уникнути випадків, коли працівники міграційної служби штучно затягують видачу паспорта. За минулі вихідні було затримано 18 нелегальних мігрантів – громадян Пакистану та Сомалі, іноземців з Тунісу та Єгипту, а також осіб з Афганістану. Наразі горе-мандрівники перебувають у пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Їх подальшу долю буде вирішувати українська ФЕМІДА. За 2 дні на ділянці відділу Порубне затримали 4 вихівців з Афганістану. Потім у Селятині прикордонниками було затримано ще 10 осіб з числа громадян цієї ж країни. Афганці переховувались у приватному будинку, який далеко не придатний для проживання. 2 сім'ї з числа дорослих і неповнолітніх,
Троє діток було неповнолітніх, двоє хлопчиків, одна дівчина 15 років. Звісно, що хлопці 9 і 8 відповідно. Ось, їх закинули, покинули, можна так сказати, в приватному, скажімо, такому помешканні, де не було ні тепла, люди обігрівалися обігрівачем, і це могло тільки призвести ще до загоряння даного помешкання. Слід зазначити, що особи, які причетні до незаконного переміщення осіб через державний кордон, наражають громадян Південно-Східної Азії на смертельну небезпеку, так як в даних умовах, в даний час в гірській місцевості температура знижується до мінус 5-7 градусів Цельсія, що може призвести певною мірою і до летальних наслідків. А ось чоловік, у приміщенні якого мігранти переховувались кілька днів, казав, що навіть не знав про цих людей. Ну, я не знав, що це Афганістан. Я подумав, що це з молдавських сил наших приїхали люди. Це приїхав мужик, шукав матеріалу, доски, ліса. І попросився, говорить, я буду пересплю. Потім я прийшов додому, дивлюся, якісь люди. Я говорю, що зараз? Він говорить, робочі. От і я сказав, ти забери своїх робочих, бо щоб їх тут не було більше. Та й все. Ну, тобто, коли вони приїхали, ви що, не знали, що вони тут знаходяться? Ні. Чергових шукачів кращої долі було затримано на околиці населеного пункту Багринівка Глибоцького району. Прикордонним нарядом з числа військовослужбовців відділу Черепківка та мобільної прикордонної застави Чернівців в ході перевірки автомобіля однієї зі служб таксі в салоні виявили двох чоловіків без документів. Зі слів затриманих стало відомо, що вони – громадяни Пакистану та Сомалі і намагалися порушити українсько-румунський кордон, аби в подальшому слитися в одній з країн ЄС. Є такий негласний вислів, як підвіз незаконних мігрантів до державного кордону, а в подальшому вони прямують своїм шляхом, просто їм вказується маршрут, так званий підвіз з коліс. Пізніше вночі затримали ще двох іноземців з Тунісу та Єгипту, які також прямували в бік кордону для незаконного його перетину. Наразі затриманих доставлено до відділу прикордонної служби Черепківка для складання адміністративно-процесуальних документів. Загалом впродовж останніх двох діб на Буковині затримано 18 нелегальних мігрантів. Можна сказати, за кілька днів сплеск такого потоку, скажімо, шукачів кращої долі можна аргументувати тим, що в подальшому ми йдемо до зими і, можливо, особи, які намагаються і займаються переправкою незаконних мігрантів, чим пошвидше переправити для того, щоб не утримувати даних осіб в нас на Буковині. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Конкурс вареників серед засуджених у виправній колонії. За звання найкращих кухарів змагались жінки, які відбувають покарання за різні злочини. У багатьох на волі лишились родини з дітьми. Як ліпити та варити українські вареники, знають майже всі. Це українське національне блюдо, і я його, наприклад, люблю. По мені видно, так? 43-річна Олена – капітан однієї з команд кухарів, що беруть участь у конкурсі. Розповідає, вареники почали ліпити з самого ранку. Перше, що сказала, щоб була гігієна, щоб були в касинках, як положено. Потім, щоб це було робити так, як для себе. У кожної команди свої таємниці приготування, але кухня одна на всіх, тому секретами доводиться ділитись. Дома я замішувала тісто там на кефірі, на сиворотці, тут я сьогодні замісила на картофельному отварі. Ділять узорчики. От вареники бувають по-разному. Буває то, як ліпить там узорчиками, там, то так, то так. А я от навчилася, от мені підказали дівчата, що ну, можна з узорчиками такими ліпити. Я от навчилася такими узорчиками, вже для мене щось нове. Одна з учасниць – засуджена Яна на 9-му місяці вагітності. Каже, особливий стан аж ніяк не заважає. У мене старшій дочері вже 16-й рік, тому для мене це привичне діло – готувати. Я завжди старалася залишатися матір'ю,
Как-то так. И не сложно, и не тяжело, и нормально себя чувствую. Вареники на конкурс готують двох видів – солодкі та солоні. З продуктами, кажуть у колонії, допомогли благодійники. Ми просили громадську та релігійні організації, щоб вони нам допомогли, оказали спонсорську допомогу і допомогли в придбанні продуктів харчування, які необхідні для приготування цих страв. Бажаючих взяти участь у конкурсі було багато, розповідають в адміністрації колонії. Але засуджені врешті-решт самі визначили, хто більш гідний представляти те чи інше відділення. Самі обирали, хто буде готувати, хто буде шефом, хто буде помічником шефа. Вони прочитали літературу, яка необхідна, подивились в інтернеті необхідну інформацію. Вони цікавились всіми новинками кулінарної майстерності, вони проявили свої творчі здібності. Конкурс вареників у колонії – це не просто поїдання смаколиків. Перед тим, як на стіл журі подадуть основну страву, серед учасниць проводять вікторину на знання українських традицій, співають пісні. Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Переможці конкурсу отримали солодкі подарунки. До того ж, участь у таких заходах може в подальшому бути врахована при умовно-достроковому звільненні засуджених. Депутати Верховної Ради підтримали проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо посилення гарантій дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Це дозволить полегшити життя тим, хто залишив свої домівки. Зокрема, згідно закону, скасують перевірку місця проживання, необхідність ставити печатку у міграційній службі. І головне, переселенцям видаватимуть безстрокову довідку. Про це активно заявили у ЗМІ. Ну, взагалі, мені безстроково дали. Їжу вторий год, второй раз оформляю. Покажіть, будь ласка, дійсно до якого вона числа? Вот, вот. Ну, желательно безстроково. Ну, що делать, будемо їздити. Як бачимо, видача безстрокових довідок залишається на рівні розмов. Закон набирає чинності лише після його підписання президентом. Тому не про які спрощення поки не йдеться. І проблеми у переселенців залишаються ті ж самі. Нужно переоформить справку переселенця, щоб здати в пенсіонне. Ну, хоча в пенсійному фонді щось дуже медленно пересчитує, перерозчитує пенсію. Ми не знаємо, що нам далі робити. Тобто ми отримали, там, поставили міграційне, що далі, щоб отримати компенсацію на жилье. Вийшла дівчинка, забрала документи, щоб поставити печаті. Ну, щоб сказати медленно, ні, просто дуже багато людей. Наразі у Слов'янську офіційно зареєстровано майже 40 тисяч переселенців. Підписання закону президентом може затягнутися на декілька місяців. І поки спеціалісти УСЗН працюють у звичному режимі. При собі потрібно мати документи, які удостовіряють особистість. Або якщо це батьки приїжджають з несовершеннолітніми дітками, потрібно мати свідчення про народження діток. Там люди заповнюють заявлення встановленого образця і получають справочку. Потік людей не зменшується, натомість кількість фахівців не збільшується. Тож навантаження велике. Кожного дня у місті реєструється до 100 громадян. На сьогодні діє єдина база даних переселенців. Якщо людина отримає довідку вперше, процедура отримання швидше, ніж у випадку, коли переселенець мігрує. Просьба одразу к переселенцам при подаче заявления говорить о том, что они уже были где-то зарегистрированы в других каких-то городах, потому что база у нас единая по Украине, и приходится обрабатывать тогда списки двойников, приходят у нас, ну, в общем, занимают более длительное время. Далі людина рушає до міграційної служби, вистоює чергу, отримує печатку. Це дає право на соціальні виплати. Непрацюючі переселенці отримують 884 гривні, працюючі – 442. Вимушені мігранти зазначають, в такому ритмі жити звикли. Під час перемір'я рушають на ту сторону, перевіряють житло, передають родичам харчі та ліки і повертаються. За останній час обстріли відновились. Не стріляють зараз? Стріляють, чуть-чуть стріляють. Стріляють міленько. На спрощення процедури отримання довідки чекають як самі переселенці, так і спеціалісти управління соцзахисту. Тож, справа за президентом.
телебачению. Сейчас разве есть телебачение, скажите, пожалуйста. Одни рекламы. Уже проклял народ весь. Иде кино, чи что-то. 15 минут рекламы. Ну, нема не хороших. Я вам скажу, что нема. Это любой человек вам скажет. Телебаченню довіряємо. Дивіться, а ви надаєте перевагу місцевим телеканалам чи всеукраїнським? Ну, як? Я дивлюсь такі і такі канали. І місцевий, і всеукраїнський. Перевагу, де більше правди говорять. Місцеві телеканали я можу слухати тільки, ну, звичайно, взагалі всі програми я слухаю тільки ввечері і зранку. Ну, зранку слухаємо 1+1, там збираємось на роботу, а місцевий вже ввечері рівний один, в основному рівний один слухаємо. Деколи РТБ. Ні радіо, ні телебачення, не довіряю. Я вам скажу, що я дуже рідко дивлюся телеканали, іноді місцеві дивлюся. Українські тест не стараюся не дивитися, тому що там все брехнять. Місцевому взагалі відсотків на 80, це українському не сильно, тому що все ж таки багато, напевно, йде не то, що неправда, викривлена інформація або під певних людей. Я більше все українське, та я нікому зараз не довіряю відверто. Телебачення, ну, не на всі 100%. А надаєте перевагу місцевим чи все українським телеканалам? Все українським. Телебачення? Рідко, але дивлюся. А яким каналам більше довіряєте? Загальнонаціональним чи місцевим? Місцевим, напевно. А чому? Ну, тому що національні дурять. Дивимося. А довіряєте йому? Ну, звичайно. Тернопільському, так. ТВ4. Саме сильне телебачення в місті Тернополі. І по Україні теж. А яким каналам більше довіряєте? Загальнонаціональним чи, може, місцевим? Місцевим. А чому? Ну, бо там показують новини місцеві. А взагалом вірите телебачення? Ну, не всім каналам. Взагалі, в мене навіть телевізору немає вдома. Я ні. Я не добре не бачу, то я так. Коли дивлюсь, коли ні. Дивлюсь. А чи довіряєте йому? Ні. А чому? Не знаю. Не довіряю я чогось йому. Одному каналу. Якому? 24. Ні. А чого? Ми гуртожку живемо. Так, гуртожиток там немає телебачення. Якому телебаченню більше довіряєте? Загальноукраїнському чи місцевим каналам? Ну, і тому, і там. Дивлюся. А чи довіряєте йому? Ну, не дуже. А чому? Ну, казочки розказують, здебільшого. Для того, щоб люди дивилися, ну, правду набагато перебільшують. Дивимося. А чи довіряєте йому? Не на всі 100. Так, як я люблю Тернопіль, я довіряю тернопільським. А чому? Тому що я живу в Тернополі. Чесно, не тому, не тому. Довіряю. Центральному чи місцевому? Центральному. Ні. Чесно кажу, ні. Ну, однозначно не можу сказати відповідь на це питання. Залежно від того, напевно, який канал. Ну, місцевому, напевно, довіряю більше. Телебаченню, так, довіряю. Більше. Центральному чи місцевому? Ну, я і центральне дивлюся, і місцеве телебачення дуже, звісно, дивлюся. А більше довіряєте якому? Ну, якщо мене інтересують наші місцеві, як кажуть, новини, то, звісно, на наше телебачення чернівецьке. Я і там смотрю програми. Где-то там считаю правдива інформація, где-то на другому каналі. Та мені здається, що більш, мабуть, регіональним. Ну, по всій країні то більш таке масштабний вплив на людей, а коли міське, то його там менше дивляться, менш придають такого значення, мені так здається. І на всю Україну, звісно, хочеться знати теж, так неплохо. А чернігівський тут же місний, так хочеться теж знати. І той, і другий. Ну, центральний, взагалі-то, більше, але а чому? По регіонам завжди дивлюся Чернігів. В часних умовах 50 на 50, сопоставлю факти, це все, і потім сопоставляю. Та так, зразу все хватать, як говориться, не хватає.